Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг не може назвати терміни надання Україні винищувачів F-16 і вказує на необхідність врахувати готовність пілотів до польотів на них. Про це сказав в крайньому інтерв'ю Єнс Столтенберг. Ну от, власне, неможливо назвати точно і сказати, коли будуть F-16, тому що це дилема. Ми всі хочемо, щоб F-16 були там, себто в Україні, якомога раніше. При цьому, звичайно, ефект від F-16 буде сильнішим і кращим, що більш навчені та підготовлені пілоти. І не лише пілоти, а й технічне обслуговування, персонал і всі системи підтримки, які мають бути в наявності. Маємо прислухатися до військових експертів щодо того, коли саме будемо готові або коли союзники будуть готові почати надсилання і доставку F-16. Чим швидше, тим краще. Водночас це має бути ефективна зброя з добре підготовленими пілотами, з хорошим обслуговуванням систем в наявності в момент, коли ми надамо цей механізм Україні. На уточнююче запитання щодо того, чи супроводжуватимуться винищувачі обмеженнями не завдавати ударів по території Росії, Столтенберг зазначив, що це вирішувати союзникам, які постачають авіацію. Він пояснив, що є різні позиції з цього приводу. От цитуємо. У різних союзників дещо різна політика щодо цього, але загалом це збройна агресія Росії проти України з грубим порушенням міжнародного права. А за національним законодавством Україна має право на самооборону. І це включає також завдання ударів по законних військових цілях, російських військових цілях за межами України. Це міжнародне право. Що я вам хочу сказати? Знаєте, що, звичайно ж, пілотів можна вчити і рік, і 2, і 10. І через 5 років пілоти значно краще знатимуть свій F-16, ніж за 3 місяці. От, власне, 3 місяці наші пілоти навчаються на F-16. Але тут питання ж в тому, що необхідність на фронті і критична їхня допомога. Тому казати, що чим довше навчаються, тим краще, це очевидна річ, так? Але тут нас припирають рамки, що нам вже необхідні F-16. Більше того, в Аризоні, де навчаються наші пілоти, тамтешні представники саме тих людей, які навчають українців літати, кажуть наступне, що очікувати перших навчених пілотів потрібно від травня до серпня. Чому такий діапазон? Тому що є 3 групи, які послідовно навчаються на F-16. Перша група от вже завершила в кількості 4 українських пілотів. Наступна група з 4 наших асів розпочала навчання в січні, і от після них почнуть навчатися інші 4 пілоти. Загалом мають найближчим часом, от до літа, середини літа, готові 12 пілотів. Хочу вам також нагадати, що після Мюнхенської конференції прем'єр-міністр Нідерландів Рютте, а я нагадаю вам, Нідерланди і Данія – це ті країни, які першими зголосилися передати Україні винищувачі F-16 в кількості 61 одиниця. Це дуже і дуже потужно. Сказав наступне, що перші F-16 готуються за графіком для України, їх буде не менше, ніж 24 одиниці. Це дуже важливо. Можливо, і більше. Тому найближчим часом будемо очікувати, може справді буде більше, ніж 24, тому що авіація, нагадаю, і панування в повітрі – це ключова річ за доктриною того ж Альянсу НАТО, аби проводити наступальні операції.